Чим здивує обласна філармонія Запоріжжя у нових сезонах? Карміна Бурана, Септембер Мюзик Фест, мистецька імпреза та Благо Фест. Незабаром відкриття 79-го концертного та 62-го симфонічного сезонів. Про головні події, що очікують на слухачів, розповіли під час прес-конференції у Центрі спілки журналістів. О, фортуна! Царіця міра. Так починається геніальна кантата Карла Орфа для хору, солістів та симфонічного оркестру. Прем'єра Карміни Бурани 8-9 вересня – це відкриття 62-го симфонічного сезону. Хор та солісти з оперного театру Дніпра. А 27 вересня вже «Септембер Мюзик Фест» за підтримки німецького посольства. Очікують всесвітньо відомих виконавців. Це видатні виконавці Отто Заутер, Армін Бахман, Даріуш Мікульський, Елізабет Штюцер. Проект цікавий тим, що будуть проводитися ще майстер-класи, музиканти світового рівня. Отто Заутер – це один з провідних трубачів світу. Власне, 79-й концертний сезон відкроється 20 вересня фестивалем духовної музики «Благофест». Ми очікуємо на гостей з 8 регіонів України та 4 країн – України, Англії, Іспанії та Сполучених Штатів. Зараз дуже мало хорових колективів залишилось по Україні. І ми їх приймаємо, вони будуть виконувати духовну музику і розкривати цей жанр в нашому концерті. Також ми плануємо виступ Алана Сатана, це англійського органіста, який вперше в нас буде на Запоріжжі. Репертуар буде цікавий, різноманітний, дійсно і класичні твори, але і будуть деякі твори, які вже ми виконували в минулому сезоні на концертній програмі «Folk and Rock». У жовтні місяці відбудеться прем'єра нового жанру – це фольк-рок-опери. Також у жовтні відбудеться унікальний концерт камерної музики для клавесину «Код бароко». Та окрім цікавих концертних програм, у філармонії будуть ще новації. Збираються запровадити систему абонементів, поки що для дітей та вагітних. Так обіцяють, квітки будуть удвічі дешевші.